Аби представити результати моніторингу закладів охорони здоров'я Закарпаття, з робочим візитом в Ужгород прибула голова НСЗУ Наталія Гусак. Також директорка Західного міжрегіонального департаменту Тетяна Кудик. Долучилися до заходу у Совиному гнізді представники охорони здоров'я та керівництво краю. Наша ціль – це забезпечення наших мешканців області вимушено переселених осіб якісною безкоштовною медичною допомогою, яка гарантована нам державою в межах програми медичних гарантій. Досить гарно працює, розвивається. Зараз в Закарпатській області з початку року було сплачено майже 4,5 мільярда гривень за надані послуги. Це надзвичайно показово. Затримок в цих оплатах нема. І це лише показує, що ми на правильному шляху. Мета зустрічі – діалог з регіонами щодо якості надання медичних послуг. З 4 мільярдів гривень, запланованих для охорони здоров'я Закарпаття, 3 мільярди вже освоєно, каже голова НСЗУ. Однак ми розуміємо, що не всі ці кошти надходять до пацієнта у вигляді безоплатної медичної допомоги. Тому сьогодні буде розмова з керівниками медичних закладів, сьогодні буде серйозна розмова з їхніми засновниками, тобто це головами громад, міських голів, головою обласної ради, з точки зору того, що ми на даних покажемо, що порушуються, не виконуються договори з Національною службою здоров'я України в повному обсязі. З 27 скарг, що надійшли від закарпатських пацієнтів, 8 про вимагання грошей, каже Наталія Гусак. Тут у лідерах хуські медичні заклади. Досить часто ми спостерігаємо зі скарг пацієнтів, що допомога не надається безоплатно. При цьому маніпулюють думкою закарпатців про те, що під час війни держава не забезпечує в повному обсязі фінансування, що Національна служба здоров'я України не виконує там свої зобов'язання, чи там тарифи є занизькі. Однак ми будемо розбивати в цифрах ці міфи, тому що коштів і на рахунках закладів, і з тих, які ми перераховуємо, їх є більше, ніж достатньо. Стрімке зростання середніх заробітних плат у сфері охорони здоров'я як керівників, так і працівників закладів – ще один висновок моніторингу НСЗУ. Середня заробітна плата керівника медичного закладу в вашому регіоні становить вже більше 50 тисяч. Це середня. При цьому ми спостерігаємо, що в декількох ваших центрах, медичних закладах середня зарплата керівника складає більше 100 тисяч гривень. Середні заробітні плати лікарів, вони теж є вищі 25 тисяч гривень, і це є достатніми. При цьому онкоцентр і ряд інших ваших закладів, вони мають середні зарплати лікарів понад 40 тисяч. Тобто я тут хотіла б акцентувати для людей, тому що ми, коли спілкуємося з пацієнтами, коли кажемо за їхні подяки, зазвичай морально їх давить, що бідні лікарі їх не дофінансовують, зарплати маленькі і все інше. Насправді цей міф ми теж хотіли б сьогодні розвіяти. Щодо якості надання медичних послуг, Наталія Гусак каже, є речі, які вимагають відповідного реагування. Не дотримуються, наприклад, елементарних правил інфекційного контролю, не дотримуються протоколів. Також ми провели цьогоріч 2 моніторинги виконання умов договорів. І, наприклад, Ужгородський перинатальний центр, міський пологовий, так він у вас називається, міський пологовий, він буде віддавати кошти Національній службі здоров'я України, тому що ми зафіксували, що в них немає базового медичного обладнання для того, щоб надавати якісну медичну послугу. Як працює обладнання на користь пацієнтів, у які вкладені значні інвестиції протягом останніх років з боку держави, далі пряма мова. Для того, щоб з'явилися сучасні рентгени. Однак ми спостерігаємо, що це обладнання або не працює на повну потужність, або, що гірше, працює за кишеню, відповідно, за кошти з кишені пацієнтів. І це абсолютно ситуація, яка нас не влаштовує. Ми розуміємо, що впливати на фінансово-господарську діяльність не може ні Національна служба здоров'я України, ні Міністерство охорони здоров'я, але одночасно точно впливати можуть засновники. Голови громад, міські голови мають зрозуміти сьогодні нашу правду, почути про те, що фінансування є, і фінансування має йти виключно на їхніх людей. Діагностика, лікарські засоби також для пацієнтів повинні бути безоплатними. На це звернули увагу фахівці під час моніторингу. Також, аби дотримувалися маршрути при інсультах та інфарктах.
Ми закуповуємо цю послугу за пріоритетним напрямком. Там є достатньо ринковий і достатній для покриття всіх витрат тариф. І в цьому випадку ми вимагаємо повного виконання договірних зобов'язань. Це і цілодобове КТ, це і застосування тромболітичної терапії і ряд інших. Я можу сказати, що, до прикладу, заклади вашої області дотримуються відсотку надання, середнього відсотку надання тромболітичної терапії. Це позитивно, тому що це дає можливість людині, яка має випадок інсульту, найбільш швидким методом прийти в повне відчуття життя. Найбільше проблем виявили у пологових відділеннях. Тут не дотримувалися протоколів та стандартів, зауважує очільниця НСЗУ. В області зростає кількість кесаревих розтинів. Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що ми платимо як за кесаревий розтин, так і за природні пологи в одній сумі. Однак ми розуміємо, що з кишені пацієнток беруть великі гроші, при цьому не виконуючи протокол, тому що такі відсотки кесаревих розтинів, вони недопустимі в діяльності медичних працівників. Нагадаємо, минулого року у фокусі моніторингу НСЗУ були доступні ліки. Завдяки діалогу з представниками охорони здоров'я краю та обласною владою вдалося покращити ситуацію, також додала Наталія Гусак. І резюмує, загалом у цій сфері проблеми у всіх регіонах однакові, і над цим треба працювати.